Величезний привіт! Я щиро вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні у мене буде рецепт ось таких дуже простих, швидких і дуже смачних шоколадних кексів. Готується тісто дуже швидко, замішувати я його буду міксером. І в мисочці у мене вже злегка підтоплений маргарин, я його підтопила у мікрохвильовці, можна просто залишити при кімнатній температурі. Сюди ж додавати цукор, і в цукор я вже додала сіль. Далі міксером буду все збивати до однорідності і до посвітління. Далі буду додавати яйця. За рецептом у мене їх 3, буду додавати по одному і щоразу буду перемішувати міксером. Мука, какао і розпушувач злегка перемішаю, буду порціями додавати у тісто і знову ж таки щоразу буду добре все вмішувати. Готова ось такою вона по консистенції, достатньо густе. Ну і буду тепер формувати безпосередньо самі кексики. Я собі форми, випікатиму я свої кекси у силіконових формах. Підготувала я також собі тарілочку з водою і ще знадобиться шоколад. У мене шоколад чорний, можна взяти і молочний. Я просто його поламала руками на ось такі собі довільні шматочки. Ну і буду формувати кекси. Змочую ложку у воді, аби краще тісто відходило. Буду викладати буквально по, напевно, десь по 1,5 чайних ложечки, десь можна допомагати собі ще однією. Потім сюди ж, в серединку, я кладу шматочок шоколаду. І знову ж таки закриваю його ще однією ложечкою тіста. Я відправляю випікатися уже зарані розігріто до 180 градусів духовку, орієнтовно 20-25 хвилин. Такі кекси в результаті у мене вийшли. Звичайно, що за своїм бажанням їх можна прикрасити. Я просто посипала цукровою пудрою. Ось так, швидко, просто і, звичайно, що це дуже смачно. А я всім хочу подякувати за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні та домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.